What's up? Славно було зараз ніштяка якогось правильного заточити. Здоров був, бра! Сейчас будет музыка. Hello. Колеса замінили, ні? Ей, бро. Капець, як усе хрену. Навкрує суцільна кава. І кайфовуючи.
завтра стоит 100% еще подозрительно. А вот такое вам я. I'm listening. Слухаю тебе. Hello. Выжигатель пройти. Где-то тут за ним диплодайк артефактов и исполнитель желаний. Дурак, вот дурак. Ну, знаешь же, везение свое идиотское. Артефакты как же. Одни тропы нехоженые и твари некормленные. Главное отсюда не расслабляться ни при каких условиях. Послухайте, хлопцы. Не сунок, как те злобные чуваки, что по ней шарят. Сталкер, дочка, а як воно в зоні жити? Як що робити, щоб у ваці не втрапити? От уявіть таке. От ідемо ми з вами зоною, і тут з усіх боків мост. Усі, які лише в зоні. А в нас лише один патрон на двох. Старий сталкер такий не роздумуючи. Хіба то пита...
Всем быть наготове! Осмотреться! Отработали! Больно! Holster that weapon. Thank you.
Thanks for saying. Why is that cheap? I'll meet you by the home. Здорово! На той світ розслабляти за жодних умов. Близько тебе на той світ. Стоп! See you. То славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити.
Hey, bro. Bye. Howdy. Hey, bro. Yes.
це може не очі. Який звір. What's new? Come on over! Hey there! I'm listening. Wonder again. You don't waste any time. Люди, ідіоти, шукати. І ніколи ж головне не прокинеться. Ну звідси. У всьому вірять, що їм пояснює. Що дадуть те й жируть задоволені, як ота тварюка. Після що їм скажуть, то зроблять, не наче півці. Радісно, підстрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися. Весь час спать люкам в уряді. Що в місті полю? Thanks for saving me.
Thanks for saving me. Why is that? Is it? I'll meet you by the old train station. Hey, bro. Вот ведь ирония жизни, а? Вчера еще друг дружку закопать были готовы, а теперь под одной крышей живем. So. Страшно ж мені на білому світі жити. Нащо я тільки з мамчиного пуза виліз?
створіння, гірше за звірів і... Я больше никогда не... Добраться бы до Припяти. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. You're a touch pain. Thank you.
Howdy ho. The boss is over.